Доброго дня. Доброго. Доброго. А тебе яке місце? Ой, як пахне класно. Була сьогодні. О. Батайське, ти їдеш. Буде в мене в поїзді Роман. Як взяв хліб? Скільки, ну, щоб розуміли, як ми їздимо хліб, отакий, ну, що було. Сіль взяв, я взяв ручник. Оце отака штучка з бабаганушем. А ти зібрав все, що ти вдома не доїв, такий, так? Все, що я вдома не доїв. Каперси взяв. Айранчик, редиска. О-о-о. Огірки. Чотко. А знаєте челендж зі спрайтом? Ні. Випиваєш спрайт цілий, а потім відригуєш, як можеш. Роман втік. О, о, щас. Ні, рано. Бля, ну це як чихати хочеш, поняв? Ти будь здоров і все, і не працює. Хорошо. Треба трошки різноманіття, тут два блоги пердів, треба хоча б раз відригнути. Це в сендвичі. Ковбаска. Така свіженька, обов'язково портофіно, щоб була портофіно. Або будь-яка інша. А, легко, кічок. Сирок обов'язково маздамер, або будь-який інший. Хлібчик, отакий, який зсередини вже повиїдали. Покажу, який буде результат. Ляпс тудей, ляпс туморо. Жаліти не треба. Ні про що в цьому житті. Журба, хуйня. Це журба? Ну, така штучка. Пані провідниця, а що ви з камери вже до нас в пешечку зайшли, а ми тут у нас це. Так, ой, трошки. Ой, перепрошую. Трошки зараз тело зайнято. Угу. Дякую, що розплатили за 4 години до приїзду. Давайте трошки ще полежимо. Всім добрий ранок. Що можна сказати? От не пив вчора. Жодної краплі. А чому мені зараз погано? Бо це вже 33 роки. Готуйтесь, молоді. Скоро буде жопа. Але все буде добре. О, жопа! Опа! Дима Константиновський. Обожнюю вашу творчість. Я з іншого міста до вас їхав. Хлопці, оце все. Оце. Супер. Здорово. Так дохуя сказав і ніхуя не сказав. О, юхаю. Добрий ранок. Добрий раночок. Та в нас сьогодні теж концерт тут. Сьогодні спілка. Найсправжніші люди ми зараз, ну от саме зараз. Народ, це наш дім. І я не про вокзал. Ну ми в Дніпрі, ми вдома. Що бомжа твій дім, блядь? Бомжа твій дім. Це Торецького, доброго ранку, Валентин. Що бомжа твій дім? Якщо ти Вадим, ляпни лайк. Легесенький лайкосик. Вранішній лайкосик. Я оце о 7 ранку вас ще ніколи не бачив. Так класно. Як? Давай більше не повторювати. О 7 ранку ніколи. Роман спить. Так же ти. Сказав, що сам тут, не? Не йдеш кушати? Вдома. Збирайся. А куди ми йдемо кушати? Юрчик, куди ми йдемо кушати з тобою? Тішиться, Юрчик. Це не їв, а Валентин хоче грати в баскетбол. От, Андрій в душі, а Коля трубку не бере. Антон, ти що? Розказуй щось. Весело. Початок туру ти. Так як ти хотів, пам'ятаєш, ти казав, що ти мріяв жити напроти Вольво. Дивись, що він носить. Трошки позакидував, перекурив. Ні, покурив, трошки кидав. Він з собою корзину носить, щоб кидати, де захоче. Знаєш, вішує. Набір справжнього баскетболіста.
які вже виріс і які вже не хочуть рости. Доросла людина. Доросла людина. Давай фірмовий. Щось буде. Йо. Може і не треба. Сука. Просто звичайно. Просто. Нарешті, блядь. Це перше. Дивись, одразу. Гляд. Добрий день. Здорово. Оця штучка, там вже навіть голуби помирають, там, здається, кладовище голубів. А оця колесо огляду, скільки тут залізончиків Миколи було, я вам зізнаю, скільки, воно, напевно, теж не рухається. Але були часи, були часи. План завжди працював. Думав, бо піздець. Ну, побачення в цьому парку, 45 хвилин гуляєте і йдеш на колесо огляду, і на верхній точці ліжешся, ніхто не відмовляв. Зараз що, молодежа? Піти десь ото на набережній, драм-н-бейс потанцювати. Я дуже погано знаю молодеж, я це зрозумів. Я не знаю, як вони гуляють. Ми підходимо до лахабанів, які думають, що вони грають в баскетбол. Там Валентин. Я, чесно кажучи, чи йшов покидати в 33? В 33. А вони прям там бігають. Це мені не цікаво. Ну, давай малого м'яч заберемо і покидаємо. Давай. Давай. Чи? Наш. Я понял, як Валік грати, віл. Біжить в атаку. Ну, своєму тімейту, типу. Ну, забираю, як би тут. Ну, чисто за очком, ось за очками. Це ми виріжемо. Це як би для Поль трошки вже не вмираю. Реально, я би дитиною обісрався, якби це побачив. Тому Леопольда. І от тут. Єна, як під крокодилом, посмотри. Подивись на того крокодила. Блять, чебурашка. Жирафу. Він би дуже хотів спрятати голову в пісок, але не можу. Залізниця. Ну тут під хорор, накласти під хорор музичку от сюди, на цих, ну і дітям обісратись можна, чесно. От подивіться, от під хорор музику на усі обличчя цих тварин. Парки Глоби осінь, як в Чорнобилі, я вам клянусь. Заброшена оця. Коли нема зелені, качелі. Тут просто, ну, це, якщо не ви боїтесь радіації, а хочете побачити Чорнобиль, приїжджайте в парк Глоби в Дніпрі. А дуже шкода, я от бачу цю дитячу залізницю. Це вона ж була дуже, єдина, дуже кайфова, єдина, да, ну, навіть може і в Союзі, ну, коротше, точно в Україні, єдина була, я в дитинстві так кайфово. Що? На місці виїхали. До концерту готуй. Що, їбать? Є дозвіл на зйомку? Якщо що, я не моргаю, як довго, просто мені в дії треба підписати документи по бізнесу. Це Валік серед. Так, це Валік серед точно. Вийшов, що не так світять, як інші. Можете, прилади однаково сидять. Ви уявляєте, я наче зараз в Нью-Йорку, наче в Америці, бо бачу перед собою яму. Якщо уявити, що він за хвилину до цього їбанувся яйцями об железку, то... Ох, і раз, і раз, і ох, і два. Я щось, Вася, так погано бачу збоку. Якщо ще можливо оці прибори, які білими синіми б'ють в нас, трошки назад їх подвинути. Ну, а в залі ж цього світла не буде? В залі цього світла не буде, ну, коли гості збираються, буде, коли ми почнемо, то його вимкнемо. Так, все. Да? Ми пішли в гримерку туди.
Блять, ти ловкач. Ой, ну ви тік-ток, погнали. Робіть, я подивлюся. Треба, щоб ти зняв. Нащо? Знімай. Що? Я йому кажу, мене, я фісташки їм. Я кажу, чувак, начись мені фісташок по швидкому. Ні, він там. Ні, краще звідси знімати, не думаю. А, ти тут, сядь тут. Ось тут. От я? Да. Ти вона там була. Чувак, чуєш? Начись по бирюку мені фісташок, щоб чистенько все було. А корона не впаде? Ні. Блін! Зглазив. Народ, Аміль приїхав. Капець. Такий сюрприз Дніпровим на концерт. Аміль з Курганів. Світу з'їли, напевно. Ні, фісташок залишили. Найдорожче. Здорово. Роман. Що, розказуйте, що. А що ти? Ти ж не п'єш, так? Ні. О, нормально. Ми в ДЗК на виживання в кінці. Але ми домовилися, що кожен раз, коли ти смішиш, ми п'ємо всі. А я буду дивитися? Да. Ну це моя вся життя така. Я ж всю життя дивлюся, як хтось бухає. Мене все одна компанія набухується. Так що? Що ми робимо? Через скільки починаємо? Через 15. Ви будете затягувати чи ні? Та десь 10 хвилин. Люди довго збираються. Там довго збираються люди, там дохера людей, там 1200 людей. Ніхуя це. Що, як просування, як фільм, які збори? Розкажіть. Топ-10 я заработав. Топ-10? Вже перегнали «Скажене весілля 3». О, нормально. Серйозно? Уже десь на 9 чи на 8 місці десь. За весь час. Ну, за 30 скільки незалежність там. Горбунов ще дзвонив, угрожав. Ми з'їздили тільки в Венецію, я побачив, що це роздрочать. А хто був такий на фестивалі, що, типа, ну, супер медій, ну, типа, зірка-зірка? Я ж кажу, Тімоті Шаламе. Ну, для мене це Шаламе. А, Бред Піт, Бред Піт. Ну ти фотку з Бред Піттом не робив? Я, блядь, мене кумарило, нас стали одягати, блядь, костюми, ёбать. Ну да. Я кажу, можна я в металлическом прийду? Ні, нельзя, це венеційський кінофестиваль. Єбать, приїжджаємо, там, сука, тип, блядь, 2 метри рост, якийсь швед, блядь, борода, подмишки волосаті, платье свадебне, дівчата. Я кажу, сука, і ви мені запретили, блядь, в металлическом прийти? Ну була точно свадьба. Свідок, блядь, не є стало. Аміль, диви, а ми, коротше, да, почнемо, буде клуб дилетантів, а потім срач, ми зовемо тебе і на срач ДЗК залишаєшся. Ми знову спочатку клуб дилетантів, ми зовемо з зала людину. За донат, типу. Так, да, а потім, типу. Да. Ну, ми в Дніпрі, в рідному Дніпрі. Ти якось підмазався під Дніпро? Ти постійно кажеш, ага. я з Дніпра. Ти, по-перше, з Кореї. Я тобі скажу, так, він і під Україну підмазався. По-друге, ти з Кропивницького. По-третє... А що? Ну, да, я... да, добре, що ти до нього домахався. Для мене Дніпро ріднесенький. Я 10 років тут жив! 10 років! І вам цього недостатньо? Як ви думаєте, 10 років прожити в Дніпрі, цього достатньо для того, щоб вважати себе дніпрянином? Для корейця, нагадую, для корейця. Для корейця. Треба вімкнути ведучого, щас. Добрий-добрий вечір! Сьогодні ми на дні народження Левів на джипі. Рівно 4 роки. 4 оплеска для Левів на джипі. Супер! Ти не знаєш, що далі робити? Ти не знаєш, я не знаю, що далі робити. Це мунцян початок. І прямо зараз. У кого Во ім'я Ісуса! Во ім'я Ісуса! Встань! Скажи, в кого є... Хтось так! Друзі, людина, яка віддала 30 тисяч гривень для того, щоб... 33 тисячі гривень для того, щоб взяти участь у клубі дилетантів. А чим ти, до речі, займаєшся? Банкір. Банкір. Не айтішник. А в якому банку? Чи це... Радабанк. Покарання – прикол. Клас. І що таке покарання – прикол? Дуже прикольне покарання. Вам треба буде зайти в Фейсбук під останній допис мера Дніпра Філатова. Єба. І написати, що ти, голова, за слова відповіш. Дуже... Дуже класно, якщо... Зараз програє Роман, а завтра Рада Банка не існує. Просто немає. Я ще за це заплатив. 33 тисячі.
Дуже просте питання. До повномасштабного вторгнення були офіційні дані населення Дніпра. Напишіть, будь ласка, скільки було населення Дніпра до повномасштабного вторгнення, до 24 лютого. Як ви вважаєте? Точну цифру. Чітко. Але треба... я не знаю, чи я зайду в Фейсбук, бо я давно там був. Напишеш з аккаунта Валіка. О! Ну що, відповіді? Раз, так. Два, три. І так, Валентин, 960 тисяч, Микола, 988 тисяч, Роман, 999 тисяч і Роман, 890 тисяч. О, хтось з двох Романів буде відпічений сьогодні. На момент і так, 2017 року населення Дніпра складало 966 тисяч 400 людей. Валентин Міхієнко виграє 1000 гривень, сюда. А Роман, Роман, ну тобі похеру, ти зі Львова, ти можеш не похер, написати. Я а, я... Роман той. А, я думав, ти програв. Ні, слава Богу. Там вже такий пост, там останній пост, типа фотографія Кремля, як в нього дрон влучив, і він підписаний точно в цель. І Рома пише, що ти пише... за базар ответиш, голова. Коментарі до цього допису обмежено, не можу до цього допису. І на вушко Миколі скажи якусь відповідь. Будь-яку. А можна я стоїться? Я зрозумів. Він відригнув тобі чи що? Прутконога лань. Прутконога лань. І так, Микола, ти загадуєш? Таку людину треба в танці з зірками. Загадуєш? В танці з залом цим ти мав наводити? Ми, коли вас перевіряли вашу жопку, я проктолог, там дивний звук був. От зараз я включу вам його на аудіо. Йоп. Ну це перше, що він просто пив і на вушку одразу мені. Змія побачила себе в дзеркало. Йоп. А я от теж, я часто раніше їздив на Київ, от, а я ж одружений вже, вон двоє моїх малих, от моє. Їм! Йоп! Ой, який жах. Загадав. Вітаємо в нашому салоні педикюра. Щось ви зачастили? Кожен раз приходжу, жирафа нема. Вам знову, як завжди, печиво зоопарк ваше? Кожен раз приходжу, жирафа нема. Зоофіл, чо грустний? Зоофіл з длинним пісуном. Кожен раз приходжу, драбинку з собою беру, жирафа не маю. А я живу... О, ахуя, а нахуя? Ну давай ж, я ж теж думаю. А нахуя робити тільки одному? Все, перше, а потім друге. Це був хендшейк на пальчики після жирної курочки. Переможці, ми зараз вас судимо. А, все, нема питань. Перший хендшейк, команда, як тебе звати? Руслан. Руслан, як тебе звати? Руслан і Роман. 2R. Прямо зараз. Як називається ваша команда? 3R. Наша називається 3R. Руслан і Роман, ракета. Руслан, Роман, ракета. Команда Руслан, Роман, ракета. Хендшейк. Прямо зараз. Погнали. І погнали. А, блядь, Руслан. І перша помилка, ми бачимо. А ракета! Ракета! Це була ракета. Ми побачили помилку на старті, але це не завадило. Ракета полетів. Розігрів від чемпіонів минулого року. Андрій і Валентин. Пізнати хендшейк, ви зараз побачите. Не дивлячись в очі, не дивлячись в очі. У нашого оператора є хендшейк. Давай, давай. І... Под Рамштайн саме то, я вам клянусь. Юра Раковський і Антон Гараховський. Як називається ваша команда? Чи я не Гараховський фамілія? Чувак, я такої спортивної драми ще не бачив. Півники їбані, блядь. Ха-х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 а-
Фишка в том... И у нас нови чемпионы! Нови чемпионы! Чемпионы предаются чемпионам! Я клянусь тебе, чемпионат по хэншейкам на лайф на джипі. Учасники готові. Ми дуже переживаємо, ми не знаємо, що вони підготували, але ми впевнені, що ми переможемо. Ми... Андрій таку хуйню придумав, ви зараз охуєте, я клянуся. Але хореографія сталася приблизно 2 роки. Номер з дужком. Впевнений. Поїхали. Чуваши! Ви перші. Ти виграв. Як би я не вболював за нашу команду, я хочу, щоб виграли вони. Дуже гаряче. Поки оцінка максимальна, побачимо, що зробить інша команда. Дуже професійно сказано. Ми готові, ми готові, ми готові, ми готові. Може, є якась історія? Фестивалю хендшейки! Ваші оплески! Ваші руки! А це команди пільники. Я це розумію, я клянуся, на що це розйму. Перебити це неможливо. Дуже дякую, що можу з вами познайомитися з собою. Можна я? Хлопці, розкажіть, хто ви? Розкажіть, хто ви? Легенда, легенда. Це я, їбать. А ти? Не легенда. Але якщо поставиш лайк, напишеш гарний коментар, то ти легенда. Якщо не напишеш, то я спалю твій пірдак. Пока, Дніпро, побачимось. Ну ти, звісно, хаба, ти такий нативний. Де, а що? Звичайний результат. 50 грам. Називаємо людину, так? Вибачте. Хочете анекдот розповісти? О! Йде екскурсія по Карпатах, де гід бачить в Карпатах, і полонина гарна, сидить вівчар, і два стада овець, одні чорні, другі білі, просто однакові. Вони йдуть, давай. От принесли чайок до анекдоту. Коротше, йдуть, підходять вони до вівчара, екскурсія, і кажуть: «Діду, які у вас гарні вівці! А чим вони, чим цікаво вони відрізняються? Може, оці білі, вони дають більше шерсті?» «Білі десь тонну шерсті на рік. А чорні?» «Ну і чорні десь тонну шерсті на рік». «А, зрозуміло, зрозуміло. Може тоді вони по м'ясу десь різні, по вазі, по м'ясу різні?» «Ну білі десь з однієї виходить 100 центнер м'яса виходить десь». «А чорні?» «А чорні?» «Та десь так теж, десь центнер м'яса». Каже: «Ну блін, а що, може, коротше, вони молока дають вівці, молока дають по-різному вівці?» «Ну, білі дають десь по 5 літрів молока з голови. А чорні?» «Чорні десь по 5 літрів молока». «Так, діду, а що? Ну, чого вони так розділені? Чим вони відрізняються?» «Ну, білі мої, а чорні?» «І чорні мої». Валік, я через тебе не міг взяти чай, бо ти знімав 5 хвилин цей анекдот. Оцей анекдот. Анекдот. Виходить мужик до лікаря і каже: «В мене шляпа помаранчева, хуй помаранчева». Він каже: «Що за хуйня, що це таке, не буває цього». Він каже: «Ну реально». Каже, показує, то дістає реально помаранчева, помаранчевий хуй. Він такий: «Блядь, дивно, ви там щось, сексом займаєтесь?» «Ну, жінкою, да». «Там наліво не ходили?» «Ні, не ходив». «Що взагалі робите?» Він каже: «Ну, та нічого особливого, цілими днями прийду, подивлюсь, вчився з бабліка їхати». Ha ha ha!
Гарно. Ну, більше схоже на історію життя, ніж на чувак, 1-1 в футболі, це що? Нічия. Андрій не вписався в поворот. Відправили меседж, це що? Пісня. Чувак, так, так. Давай так. Ющенко. Проститутка українською. Вія. Да. Вія. Так, так, так. Вія. Да, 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 Вія, да. Стоп, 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 стоп. А вони Вія, ще не настоящі, не настоящі. Не настоящі у людини. Штучні вії. Да. Ні. Нарочені вії. Дуже, штучні. Синоніми штучні. Віто. Що на віто, що роблять? Накладають. Да, накладні вії. Єба. Цей. Маус. Маус. Миш. Да. Черепашка. Ніндзя. Да. Є ще такий український вислів. Шаблі. На голову. Ні. Щоб, вгору. Вверх. Ні, ну, схоже, вгору, цим, вгору. Тільки там є ще приставка. Вгору. Перша нота. Нагору. Ре. Мі гору. Ні, перед догору. Ре. Догору. Да. Фу, я впевнений на фар. Задній вагон, останній вагон. Вперед, назад, назад, назад. Назад, назад, тормоз, тормоз. Давай, розказуй, що гальма. Шанс. Що ж? Лисина. Лис. В тебе родинка, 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 родинка. Що у мене большая? Кунав, блядь, кунав, кунав. Большая змея, удав, большая змея, удав, удав. Плюнув на него, удав. Удав, блядь. Прикинь те, що люди чули, грали, грали, грали хлопці, і в один момент. Удав, блядь. Чува, очі, це... Ну, в під'їзді ти підіймаєшся по чому? Сходи. Да. Згоріло. Це згоріло і світло немає. Що в мене згоріло? Пробка. Проводка, ні, електрика. Да. Давай, Валік, блядь, ну не знімай все підряд. Буде смішно. Ти знімаєш. Не встигаєш на початок. Ми потім пояснюємо, що відбулося. Що відбулося? І це не йде в монтаж, тому що початку немає. Ніхто не розуміє ніхуя. Давай по такому плану працювати. Ну, блядь, що ти знімаєш, нахуй? От зараз, блядь, проїбав. Проїбав. А Юра, весь цей час не те, щоб дублювати цю тему, він сміявся весь цей час. Два оператора, в два рази більше людей, в два рази менше матеріалу. Зато, коли хуйня, в нас є два різних плани на хуйню. Цей тур називається «Два різних...» Ой, річку п'ю, знаєш? Самокрутку крутить, там вообще вот така прольотка буде. Вибачте за влог у 10 хвилин, просто матеріалом мені не... Мене ноздря забита. О, я знаю, чим його можна... Пробіть. Твоїм пісюном маленьким, бля. Іди нахуй. О, взяв! Важливий діалог! Скільки мов, блядь, хавається? Що ви сидите? Говно, блядь, кавалькада говна. Кавалькада говна! Чо, два планчика. А три хвилини? Ні. Три хвилини? Не торгуйся з доллю. Бо воно дуже вонюче. З долею, правильно, не дружися з долею. О! От трошки стало краще. Ні, а, просто менше світло стало. О. А вони не регулюються, так? Да? Оце. Ти йоп! Сильніше чи слабкіше вже? Все, все, отак. Ні, ну в монітор я зараз відчую, але оцей гул, звісно, це. І я, до речі, багато монітору.
Але такий, наче у нас ісповідь, так? Ну так, да, так, да, є така тема. Станьте і йдіть! Раз. Ні, ну це в слову все. Я по Валіка чітко Микола. Ну, я в моніторі я взагалі прямо жгучний такий. Так, да. А навіть трошечки менше можна дати. Ти ж можеш тихіше говорити, да. Мікрофон далі тримати. Ну як я можу говорити тихіше мікрофон? Ну. Було б непогано. Добре, я буду все. Ну що, все? Все, все гаразд. А в залі я бачу плакат якийсь, плакат. Можемо в залі підсвітити трошки? Та є, зараз прочитаю. Там написано, там просто воно відблизько. Валік, педік. Що це? Люблю. А, що ти кликав? Люблю. До Різдва. Щось до Різдва. Люблю Романа до Різдва, там написано. Щось про піст, про Різдво. Каміла. Подарунок від Каміли. А що там? А, там Наруто. Наруто. Йо-моё. Мама дзвонить. Це все, що ти любиш. Наруто. На секундочку. Валік, дивиться аніме. Валік, тут тобі єбейша гейша. Єбейша. Міла, дуже дякую. Там тобі теж написано, не будь хуйньою, зв'яжіться з Миколою. А тут тобі котик, який намочив лапку. Намальовано. Божечко, як гарно. Господи, як це мило. Саме той час, коли ми можемо перейти до клубу дилетантів. Знаєте, 54 тисячі людини. Так. 55. О, бачиш, та той до 60 дійде. 55 тисяч. Секунду, я клянусь, я піду, хай вони вдвох грають. Але класно ж. Валік, там людина здалась. Ми як один будемо грати. Ми з Миколою будемо як один грати. Привіт. Та що, ми вже рівнюємо? Що, близький Денису? Дениса. Оте ж у нього 55. Денчик, братик. Роман Щербан, ведучий клубу дилетантів. Не треба. Ну добре, дякую. Дякую вам. Дякую вам, лівий фланг, дякую. Правий. Балкон, сіра, дякую. Дякую. Рання Труханов. Труханов, людина, яка програє в цьому раунді, повинен покинути межі сцени і може повернутися, якщо хтось дасть викуп за нього, ну, за ставу. На раунд покидає своє місце, ну, якщо хтось заплатить залу, то можна повернутися. Питання таке. Мало хто знає, що в Сполучених Штатах Америки Одесою названо декілька міст. І не тільки в Сполучених Штатах Америки, ще й в Канаді там і так далі. Я більше просто країн не знаю, як вони називають. Скільки міст названо Одесою у США і Канаді разом? Давай від 1 до 10 будемо казати число, і коли разом його вгадаємо, то це слово. Давай. Раз, два, три, сім. Раз, два, три, два. Раз, два, три, п'ять. Раз, два, три, три. Три. Два дебіла на останній партії. Я готовий побачити ваші відповіді. І Андрій думає, що 7. Денис думає, що 4. І Олеся думає, що 5. Валентин і Микола разом. Це одне ціле, одне ядро. Гермафродит, так сказати. Єбать гібрид. 3. А насправді Одесою названо 8 в Америці і 2 в Канаді, маєш 10. Але 10. Але Одеса мати лише одна. Так. Понюхай, будь ласка, мою бебру. А-а-а, я не такий. Микола, кажуть, що в тебе дуже виразний оргазм. Давай, покажи. Одеса дуже схожа на Дніпро, тому що я тут себе відчуваю теж як вдома. І завжди хочеться секса, бо незряжвана мама. А ми можемо вирізати це? Так, да, ми ж завжди це робимо. Ми ж завжди.
Блядь, я забув, це ж прямий ефір. Це завжди монтаж. Монтаж можна вирізати якось? А ти з пам'яті людей це, блядь, витрив якось. Дід, твоє останнє бажання. Помийте мене, будь ласка. Пісюн Валіка, твоє останнє бажання. Помийте мене, будь ласка. А де за мікрофонами? Все, краще вже не буде, виходь сюди. А пам'ятаєш цю передвиборчу кампанію Ющенка? Єбать, єбать. Це було не перевершено. Ні, Коль, ну ти ж кажеш, що це, да, борщ тут говно, і тобі олів'є не понравилось, і салати, де... О, офіціант іди, скажи йому все, що думаєш. Ігор, підпис саме, що не на є, справжній. Ігор. У нас всіх. Від усіх левів на джипі дуже дякуємо тобі за те, що ти робиш. Все. Пішли трошки відпочинемо. Котрий раз вітаємо вас на нашому фестивалі. Ой, іди нахуй, блядь. Це фестиваль хендшейків, перепрошую. І ти теж нахуй, брата. Хендшейк, легенький, легенький. Фестиваль хендшейків. Фестиваль хендшейків. Ми вітаємо вас і наших учасників. В цьому році заявлено трошки більше, ніж в минулому. В цьому році повернулись наші чемпіони. Юра Раковський, Антон Гарнацький. Він скоро прийде. Фестиваль хендшейків, у нас така підготовка. Є нові учасники, яких ми не бачили до цього. Чемпіон. Арсен Мірзин. Арсен прийшов не один, тому що на фестивалі хендшейків ти не можеш трясти повітря. Ти можеш трясти лише руку свого друга. Арсен прийшов з Валентином. Мій мать його Хієнко. Мій мать його Хієнко. Наша команда. Ми роз'їбаємо всіх, я вам клянусь, тому що у нас саме креативний підхід в цьому чемпіонаті. Пусті слова, які трясуть повітря, не так, як трясуть руки наші конкурсанти. І нова пара, яка до цього приймала участь у цьому змаганні в різних дуетах. Хтось був на іншому змаганні з іншим дуетом. Хтось був тут, бо він що? Він завжди там, де ми. Руслан Хабібулін і Миколай Зирянов. А в нас сьогодні я познайомлю вас з нашим членом журі. Наш член журі. Людина, яка в минулому втратила свого хендшейкера. Як вас звуть? Валентин. Валентин. Валентин це людина... Яка хуйка, не знаю, хто. Блядь, тут три Валентина, мене просто це розв'язує. У нас є. У нас тут три Валентина, я вам... У нас тут Валентин і Валентин. Так, три Валентина і ви без партнера. Як так? Мій партнер пішов до іншого. Таке буває в хендшейках. Так от, сьогодні Валентин вирішує, хто переможе. Сьогодні він член журі. Ми готові, ми. І так, перші учасники Руслан та Микола. Я зараз вже розумію, що я нахуй проїбав.
Кращого за це не буде нахуй. У вас є музичний сопровід, працюйте. У нас немає кращого. Такий феноменальний початок. Вже з самого старту ми бачимо справжню чоловічу дружбу. Ми не знаємо, як та серветка опинилася в Миколі. Можливо, йому допоміг Руслан. Вони довго були відсутні на зйомках в нашому павільйоні. Ви бачите, які шоковані люди. Бо ми не знаємо, чи це імпровізація. Ми не знаємо, чи та серветка там була, чи він її туди засунув. І так, пару слів. Це була наша заготовка. Ми на неї ставили, у нас працювала. Заготовки завжди працюють. Спробуйте тепер здивувати після цього. Бажаю вдачі іншим конкурсантам. І ми переходимо до наступних учасників. Скажіть, Валентин, в камеру Валентина, як вам виступ хлопців? Як вам, поміж Валентинів? Да. Мені чудово, а вам? Мені теж чудово. Перші 15 секунд я думав, що це хуйня, але... Але кінець, смотреть до конца, це піздець, шок-контент. Із 10? Я думаю, 11. 11 балів, чудово. Хлопці, по 10-бальній системі оцінювання хендшейків ви отримали братюнську 11. Далі гавнара говорить. І так, розійдіться, це щось особливе. Погнали, музика. Найкраще, що було з хендшейками в тому світі. І так, ми перейдемо до оцінок на Валентин. Скажіть, будь ласка, як вам виступ? Я думав, що тут буде хуйня, але казалось, у Колі хуйня. Оскільки... У скільки балів ви оцінюєте цей виступ? 12 мінімум. 12 балів! Це по 10-бальній дохуя! Да, чувак, ми зробили. По ділу. Ми зробили. Ваші коментарі після виступу. Я знав, що ми розібрали. Звичайно. Ну, буденна справа просто. Зі мною Антоха. Буденна справа. Це все він. Субота. Ну що ж, фінал. Останній виступ. І зараз ми дізнаємося, хто стане новим чемпіоном хендшейків. І так, Валентин, Арсен. Вона і вагітна, і без руки. Людину пізда. Коротко, але класно. Тому все не дякую. Ви зрозуміли? Я поясню творчий задум разом з креаторами. І так, Арсен, Валентин, поясніть, будь ласка, задум вашого номеру. Прикол в тому, що їде людина, заходить жінка беременна, і мужчина її б'є по пузу, а із її пуза вилазить рука, яка дає їй хендшейк. Тобто це саме те, що ви бачили. Ніякого іншого задуму не було. Ну що ж, перейдемо до оцінок, Валентин. Валентин, скажіть, будь ласка, як вам? Мені дуже сподобалось. Що? Класна оцінка. Класна оцінка. Я гадаю, що це, ну, тяне... Ви гадаєте? Таро і... Найкраще. Це слово найкраще. Вони
довго тренувались, але змогли. 13 балів. 13. Сюди. А скільки вже? Скільки вже? Скільки вже? А ми все наше журі. Скільки вже? Валентин, а можна таке питання? А хто ви? І так, я вітаю друга Валентина, що обрав Валентина переможцем з Арсеном цього річного фестивалю хедшейків! Алло? Що? Що? Алло? Нам подзвонили з Федерації з хендшейків і виявилось, що диплом Валентина не дійсний. Я не Валентин. Ти не... Міністерство хендшейків України визнало недійсним усі результати Валентина. І по вашим коментарям в нас є відчуття, що ви коментували переможців цього року. Юра Раковський. Антон Гараховський! Трошки свіженькі люди приїхали до Києва. Чудним бусом о 7 ранку, без кондиціонера, звичайний рейсовий автобус. 7 годин. Кайфанули, нереально, хотілося б почастіше так. Ні, насправді. Все б нічого, аби не так мало місця. Просто ноги упираються. Я, чесно кажучи, я заїбався відчувати коліно і локоть валі. Пиздами, що так мало пиздів з Києва? Дуже мало. Але концерт був такий пиздати, що одна ж така важка дорога, потім згадуєш концерт. Нормально. Тому до зустрічі. Все, у нас ми день... відпочивати і завтра їдемо у Львів. Па-па. Добрий вечір. Добрий. Що, давно не бачились? Так. О, Роман, з вами їхати будемо. Антон, ти рюкзак кинув. А ти рюкзак кинув? А чий рюкзак? Піна. Ти не хочеш прийняти християнство, щоб нормально сидіти? Я тебе покупати не буду. Хочеш познишся взяти репетитора з української мови до обойок? Я тебе Я это покупать не буду. Блин, у тебя такой великий член, жопа аж болить. Не треба напрягати. Просто. Не треба напрягати. Що ти 27 років казав своєму пресу нахуй? А не треба напрягати. Не треба. Все, ти заказ закінчив. Все. Все? Все, кінець. По таймінгу відчуваю. Пауза. Чітко, дозовано. Треба дозовано. Науковин. Доброго ранку. Кінти, здоров, кінти, кінтафулі. Трюшки! Валю! Илюша, ты живый? Живый. Судок? Показывай. Один раз. Какой приятный звук, бачу, прям пиздец. Наклеечку сделал, первый я бачу, чтобы... Він роздруковує ім'я твоє на такому маленькому ксероксі. Ага. Відриває і клеїть. На мікрофон? Так. Звукаючи у Львові, дякую. Це вже по-сучасному. Технологічно. А взагалі у Львові завжди по організації все супер. Не тільки організація, взагалі, ну і сервіс, і я не знаю, якось... Ну от баскетбольний майданчик у Львові. Це все Ірина Дикольно? Витович. Ірина Витович, наступний мер міста Львів. Голосуйте за Ірину Витович. Не ти, а гацо майне не соловий, тренце виготовий. Пай, Петро, I tried so hard and been so far, but in the end, in nothing it matters. I got too much to lose my heart, but in the end, it doesn't matter. Ти ж знаєш, що Лінкін Парк? Всі знають, тому що тебе або і ми вже знаємо, що ми Лінкін Парк, бо він в Харкові, блядь, в Харків приїхав і такий, їбать, які тут парки охуєнні, буду Лінкін Парк, нахуй. Заїбочі, блядь.
Зараз звернув я до всіх харків'ян. Ми знаємо, Харків розйом, Харків краще, ніж Львів, Харків супер. Але не треба порівнювати, просто насолоджуйся своїм містом і все. Я, блядь, ну, я веган. Ви знаєте хуйню? Веган завжди каже, я веган. Харків'ян каже завжди, от парки в Харкові. Може, блядь, ну, класно, насолоджуйся. Не пизди про це всюди. Ох, паралєві, така рекза, така рекза, ей! Хлопці, що ви скажете? Отаке футболка, сорочка. Що надто? Та де? Прості. Надто просто. Надто просто, ти ж не простий. Я не простий, пацан. Я з Дніпра. У мене мама тільки на тіло. Хіба що оце і футболка, і сорочка, і оцей сведер тебе. Ні, може таку штучку зробити. Дивіться. Ти можеш зав'язати. О, що воно хотіло. Останній житті. Мені здається, краще, ніж Микола. О. Просто, я уявляю. Як коситься так, гарно. Як коситься. Можна я Може, отака людина просто ходить сьогодні у Львові. О, можете ще теж сказати? А хто там? Які модні дизайнери України? Андретан. Андретан вафли. Він же все, він же може далі працювати. Ні, він не може. Мені здається, дуже файно вийшло. Ага. Фестиваль хендшейків. І ще оця ручка так. Готово. Ні? Ну. А я ж кажу, класно. Купаж. 93-го року. Чи кого друкуєш? Купаж своїх дітей. Купаж чи форкаж? Нам треба через вулицю. Ми не можемо вийти через зал. Нам треба вийти через вулицю. Ми не можемо зараз зайти в зал, де люди, і йти. Хочете в зал? Нема питань. Ну так ми ж так і попросили. Ні, так сказали самі. Стоп. Ми якщо вийдемо зараз через вулицю, ми будемо йти все одно через зал. Так. Ми будемо через зал однозначно йти. А є якийсь вихід з тієї вулиці? Коротше, пішли через, ну, там є з іншої сторони до сцени вихід. Ви можете все знати з цього? Руслан, вона сказала, що десь вон туди. Агент Сміт трошки поправився. Мікрофони вже включені, але замутовані. Можу розмутувати зараз, можу... Та ні, ми вийдемо на сцену, ви розмутуєте. Добре. Погнали, бо ти на поїзд не встигнеш, ще ти кажеш. Через 2 години по факту. Ні, ну через 2 години. Добре, виїхати. Приїхати. І тоді я встигаю. Тоді я не встигаю. Тоді ти не встигаєш. Тоді ти чітко не встигаєш. Господи, які ви багаті, скільки у вас телефонів? А скажіть, а є в залі, може, ну може, блін, може таке бути? Може хтось приготував якийсь подарунок для нас на день народження? Поняв, що, щось розумію. Не доїли в реберні чи що? А коли Рома казав, то там у Львові вас... Він каже, щось не доїли в реберні. Що, ні, давай. Нам подарували, тому що ми трошки більше заплатили і нам не дали картопельку. Ми її навіть не чіпали. Дякую, Львів! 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 А як це? А дівчина просто підійшла, а в мене квіти, ха-ха-ха. І пішла так. Це кому? Колі. Для Колі. А, тому що він квіточка. А як це? Ти себе даруєш чи як оце? Дуже дякую тобі. Як тебе звати? Дякую. Я не вмію приймати квіти, ну вибачте, ну я просто дуже дякую, Олена. Yes. Можете мене сфоткати в інсту? Сфоткати, будь ласка, всі Колю в інсту, в сторі. І він всі ці сторі репостне.
і на кожного підпишеться і напише: «О, Віталік завітав до нас на концерт. Дякую, Віталік». Так, я на кожного буду саме Віталік казати. Красиво, Коля, красиво, як дівчинка з квітами. Та ні, дівчата, так поверни його, отак, отак, поверни, щоб видно було, ти не вмієш. Блін, та сядь так, щоб жопу було видно. Андрій, як би ти фотографувався з букетом, як дівчина? Це, походу, сакура, ти таки любиш. Блін, це букет чи це дитина? Це дуже просто. Ми зараз оберемо учасника, який буде грати з нами в клуб дилетантів. Ми працюємо, як ви вже сказали, в фонді. І тому ми оберемо учасника за донат на ЗСУ. 45. І ось ми знов повертаємось до Володимира. Чи величина доната пропорційна пісюну? Чи справді... Він вже готовий. Так, пане Володимир. Прошу, пане Володимир. Тимофій, виходь до нас! Покарання – прикол. Будь-яке покарання. А це вам був не прикол тільки? Ми з Андрієм добре, ми придумали дуже гарну назву для цього приколу – садомазовий. Щось якісь асоціації в голові вже промайнули, ні? Нам потрібно буде для цього покарання ще якась людина з залу, яка буде бити цією пльоткою програвшого кожен раз, коли буде чути сміх. Питання. Колись, пару років тому, я вчився у Львові на факультеті журналістики, і за рік я платив 9 тисяч гривень. Клас. Так, за рік навчання. А питання звучить так. Яка зараз ціна денної форми навчання на факультеті журналістики? За рік, за рік. За цей період інфляція склала приблизно... Ой, блядь, зануда. Ой, телеканал Рада, блядь. 200%. Десь 200%. Зараз Коля послухав про 200%, пише 18 тисяч. Андрій думає, що це 26 тисяч. Тимофій думає, що 21 тисячу гривень. 18 тисяч думає Валентин. І 25 тисяч каже Микола. Так, або Валентин, або я. А насправді вартість навчання в 2023 році 34 тисячі 485 гривень. Здається, 200% зіка. Так а ти ж сам кажеш 200%, я й написав 18 тисяч. Так, це... Отак довіряй. Ні, стоп, це 100%. А 200 це якраз би було. І вони ще мають оцю херню, типу Коля дурний. Ти не можеш 100% не можеш. Ти 18, а ти скільки сказав? 21. Валентин, вибирай собі. Добрий день. Як вас звати? Микита. Микита. Тимофій, Микита, ми на святі... Ти! Бжита і пшуна! Єба! Роман, коли сміх в залі, то ти б'єш, правильно? Так. Нахуя? Чесно, давайте чесно. І сюрприз, що будемо тягнути, зразу привідкрию. Привідкрию цю таємницю, треба буде розбити кавун головою. Це сюрприз в першу чергу для Миколи. Блядь, ні, я зараз буду дуже нервовий. Все. А болить? Каже, в мене вдома такий є. А я бачив з ним дівчина, і вона така... Його обирає. Покажи їм, як ти вмієш. Завдання таке. Треба перерахувати якомога більшу кількість синонімів до слова пісюн. Чекайте, час зараз. Я за півтори хвилини я вам даю. А я чую, такий смішок пішов по правому флангу. Йой-йой-йой. Микита, то я гоню, блядь, ти що? Стоп! Прошу, будь ласка, свої відповіді. Сюди планшетки. Давай. Він мене в'їбав. Я бачу. Що, давай почнемо з Андрія Лузана. Ну, давай. Давайте, я думаю, що там коротко буде. Це стереотипи. Я не сміюсь. Давай.
член є. Цвіркун. Цвіркун. Красиво. Цвіркун. Цвіркунчик. Дзюрцюнчик. Дзюрцюнчик. Ну подзюрчати. Дзюрцюнчик. Удав. Удав. А що? Ховрашок. Ховрашок. 11 варіантів запропонував Андрій Лузан вашій області. Тимофій. Хуй. Щоб далеко не ходити. Це ти йому відповідаєш? Ні, це я читаю його відповіді. Я думав, я розраховую. Хуй. Лисий. Такий, коли авторитетний трошки. Що ти, лисий? Член геніталії. Слоник. Слоник. О, і я тебе прошу, це, ну, такі варіанти взагалі не чекав. Побачити цей свідок Єгович, а? Промінчик. Промінчик надії. 11 варіантів. Так, Микола, член, плюс, гудзик. Гудзик, ну ні, гудзик ні. А, ну вибачте, це ж, блядь, ні, дзюрк. Ні, Микола, то що ти колись чув, а що це за гудзик у нас такий? Це, ну, не зараховує. Пугавіця. Я знаю. Ну. Ти пояснив йому, що таке гудзик? Пугавіця. Та бо він думає, що це член. Йому кажуть, застіпни гудзик, він мені вийшов. Я і так прикритий. Ну, підйомник. Підйомник плюс. Підйомник, тому що він може навантажити на себе. 9. А там ще Микола ще я писав. Микола, добре, 10. Типу не назвали листочка. Микола поки що претендує на кавун. Останні результати Валентина, давайте швиденько. Прутень, раз, є. Балабен. Балабен. А от балабена тобі. Я можу використовувати в реченнях. Добре. Фалос. Соловейко. Валентинович. Це вже дорослий. Що ти там, Валентинович? Валентинович. 15 у Валентина. Синонімів. І програв Микола Зирянов. Давай реально ми тобі об голову розіб'ємо вдвох. Реально так буде класно. Давайте ви нахуй підете. Давай, Микола, ми віримо в тебе. Ви сміялись? А, ти забув закінчити раунд, Роман, до речі. Блять, сорі, Валентин. Давай, раз, два, три. Ще трохи, я чув, воно хруснуло. Та було вже. Це моя голова. Раз, два, три. Так, стоп, давай я докажу тобі, що це можливо. Давай, якщо це можливо. Давайте, давай, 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 Андрій! Ой, а можна нашу обістрався хтось, можна витерти, будь ласка. Я розпив. Я казав, що на парт, я казав. Я приходжу, я йду до тебе знов. Зараз 3 година ночі, ми гуляємо по Україні. Цілодобовий магазин.